Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав союзників. Я хочу взяти під захисту наших друзів. У нас багато друзів в Європі. Надавати більше військової допомоги Україні для війни з Росією. І тоді, після розгрому армії Росії, Київ матиме сильну позицію під час можливих переговорів із країною-агресоркою для закінчення війни. Столтенберг подякував ФРН за постачання ЗСУ сучасних систем протиповітряної оборони, танків та бойових машин піхоти. Російська агресія проти українського народу та рішення Росії про вихід із договорів про контроль над озброєнням говорить лише про безрозсудну поведінку Москви і підтверджує те, що Росія – це варварська країна, яка не цінує ні людське життя, ні цінності, на яких побудований і на яких тримається цивілізований світ, підкреслив Столтенберг. Україна вступає до Євросоюзу дещо на інших політичних умовах, ніж вступали попередні держави. Тобто у Євросоюзу взагалі не було досвіду включення до своїх лав такого члена такої великої країни, як Україна, і на тих умовах, які вони зараз мають. Відповідно, це вимагає від Євросоюзу виконати так само домашні завдання, як і від України. І це було дуже велика новина для мене безпосередньо. А чи говорили вони про реформу, раз уже вони почали говорити про зміну у Євросоюзі, про цю реформу, на яку всі чекають, щоб, тут йдеться про казус Угорщини, і тепер вже, як ми розуміємо, і Словаччина з Фіцо, про те, щоб одна країна не могла ветувати рішення всієї спільноти, щоб нехай би це було, я не знаю, там проста більшість голосів, дві третини, там, я не знаю, три четвертини, але якось так, щоб одна Угорщина не ставила палки в колеса, не шантажувала фактично євроспільноту і не показувала дурний приклад, вибачте, іншим країнам. Ну, ви абсолютно влучно це сказали. Це не питання про, скажімо так, дурний приклад. Абсолютно ні. Це питання так само стоїть у них нагальне, що робити з цим одноголосним голосуванням, бо країн стає все більше. Між ними є різні напрямки, різні бачення розвитку Євросоюзу, і це ставить великий виклик. Тим більше це питання про Україну, бо вони, а тут є наша в тому числі провина, і я намагався це довести, вони до цього часу не розуміють, що таке є перемога України, і на яких умовах Україна буде включена до Євросоюзу через 3-4 роки. Чи то буде Кіпр? Вони наводять такий приклад. Чи це буде Україна, що перемогла в війні, має найбільшу армію в Європейському Союзі, має економіку, яка в перспективі має стати локомотивом Європейського Союзу, і це великі виклики перед Євросоюзом. Але тут є ще одне питання, безумовно. Вони станом на сьогодні, вони собі не уявляють, скажімо так, розпад Російської імперії. Поки що не уявляють. І вони, та ж Німеччина або країни Старої Європи, вони все ж таки думають, що через якийсь час після війни вони повинні будуть, скажімо так, налагоджувати зв'язки з Російською імперією в якомусь умовно там вигляді. І вони бояться того, що Україна, маючи абсолютне, скажімо так, право, яке ми, українці, заплатили кров'ю, вимагати від Європейського Союзу іншого ставлення до Російської імперії, що це право вето буде використане проти повернення business as usual, як таке. І їх це дуже турбує, бо все ж таки стара політична європейська еліта, все ж таки, хоч вони публічно говорять інше, але всередині себе вони хотіли би повернутися до якихось там домовлень з Росією, умовно кажучи, повернутися на 2 роки тому і якось продовжити, хоча це взагалі неможливо. Більше того, потрібно розуміти, що стара Європа, Німеччина, там, Франція і так далі, це політична еліта. Вони люди компромісу. Вони постійно намагаються шукати якийсь компроміс, до щось домовлятися. А тут вони включають Україну, яка має безпосереднє право і буде його використовувати, вимагати виконання тих принципів, на яких був побудований Європейський Союз. Ми за це заплатили кров'ю. Вимагати їх виконання, вимагати їх, скажімо так, не те, що виконання, а навіть більше, дотримування. Намагання, от є принцип, ви повинні його виконати. Жодних компромісів з ворогом, з агресором. Їх це дуже турбує, і вони не знають, яким чином поводити з Україною. Вони прямим текстом говорять, от дивіться, ми там будемо вимагати щось від України, а з іншого боку будуть сидіти люди, які заплатили за цю перемовну, за включення України до Євросоюзу кров'ю.
І ми розуміємо, що вони мають моральне право від нас вимагати поступок, вимагати іншого поводження, іншого підходження, але в нас, але в Європейському Союзі такого досвіду немає. І вони кажуть, ми не знаємо, як себе в цьому вигляді поводити, і як це робити. Тобто вони повинні самі всередині себе змінитися і в першу чергу до України. А ну тут ще яка ж проблема і з цим, ну, з їх позицією, що сам Європейський Союз, він як створювався? За принципом того, і ідея його була, що торгувати вигідніше, ніж воювати, щоб не нападала Німеччина на Францію, всі ці речі. І вони жили за цим принципом. От реально вони жили там 70 років, і тут Росія показує, що ні, це більше не працює в сучасному світі. Так, це може працювати з демократичними країнами, з розвиненими демократіями, з тими, в кого є цінності, але не з диктаторськими режимами типу Російської Федерації і навіть, можливо, Китаю. І їм треба час на це, очевидно, але 20 місяців пройшло, вже можна було зрозуміти. Ми ж про це і ми говоримо, що вся політика 20-річна пані Меркель, вона вся була хибна. І що стосується мігрантської політики, і стосовно поводження з Російською імперією. Оця от принцип, який ви зазначили, краще торгувати, ніж воювати. Що це була помилка, і потрібно переглянути це. І вони прямим текстом говорять, ми думали в 91-му році, що епоха війн завершилася, і ми роззброювалися. Тобто, реально, якщо подивитися на справи, озброєння, немає. Вони не готові до війни взагалі. У них складські запаси до великої війни, вони розраховувалися на 3 дні. Фактично збройної машини у них не існує, як таке. І вони, більше того, у старої політичної еліти Європи до цього часу є, от їм дивишся в очі, у них там острах Путіна. Вони до сказу бояться його. Не стільки ядерної зброї, стільки того, що він може вчинити, яким чином. Вони, ну, таке враження, що вони, їм сниться в кошмарних снах вночі, врешті-решт. І в даному випадку Україна зобов'язана їх змінити. Більше того, вони відчувають, що коли вони включать Україну, от цим історію перемоги, історію звитяги, Україна їх взагалі змінить. Тобто Україна приречена в Євросоюзі, як член Євросоюзу, стати лідером Євросоюзу цього. І вони цього бояться. Вони, іноді складається враження, що вони от хочуть, щоб все залишилось, як було до цього. Ну, це дуже зручно. Ми з ними це дуже зручний. Але, ну, на жаль, 20 місяців останні показали, що ні, це більше не працює. А стосовно, якщо ми будемо використовувати, це ж знову ж таки про нашу улюблену тему розвалу Росії і підтримку поневолених Росією народів, а якщо їм розказувати і показувати, що, дивіться, був Радянський Союз, здавалось би, махіна, яка не могла вмерти, там, яка теж тримала у напрузі весь світ, але він розвалився. Так, зробили певні помилки, які стосуються Російської Федерації, і виростили оцього непокараного диктатора. Але якщо ми візьмемо до уваги оці висновки, то і розвал Російської Федерації не принесе нещастя і ядерної катастрофи всьому світі і планеті Земля, якщо ми будемо тримати просто оцих от доморощених диктаторів умовно під контролем і не дозволяти їм, щоб їхні злочини були непокарані. Чи цей конструкт умовний може працювати з Європою, зокрема зі старою, бо я думаю, що там Східна Європа, включно з нашими сусідами і країнами Балтії, прекрасно розуміють це. Тут можна поділяти. Є окремі євродепутати, от безпосередньо вчора розмовляли з Польщі або Франції, наприклад, Глаксман, це євродепутат з Франції, який прямим текстом говорить, що це є ракова пухлина на Сході, і вони, ну, умовно кажучи, проморгали це питання, вони затуляли очі, це питання потрібно вирішувати прямо зараз і прямо сьогодні, іншого шансу не буде. Такої ракової пухлини не повинно існувати, це завжди буде загроза для великого європейського проєкту. Є інші депутати, в тому числі там з Чехії, з Нідерландів, з Німеччини, які все ж таки, як я казав, намагаються заплющити очі і повернутися до бізнесу as usual, як вони це вбачають. Але можу зазначити, що потихеньку, не так, як хотілося б, не так швидко, але все ж таки потихеньку думка політичної еліти, вона змінюється, і вони все ж таки вимушені відноситися до Російської імперії як до держави зла, яку повинно врешті-решт знищити і надавати все для того, що можливо, і підтримувати. І велика кількість депутатів говорять про те, що ми будемо підтримувати Україну до останнього кінця, поки Україна не виграє, не переможе в цій війні.